Дівчата – це взагалі прикраса людства, і тим більше українські дівчата. Але і їм потрібні також прикраси для того, щоб красивіше виглядати. І сьогодні у День ювеліра ми запросили до студії винуватицю сьогоднішнього свята також, в тому числі, для того, щоб поговорити про ювелірні прикраси, про діяльність ювелірів і про те, взагалі, як все відбувається, як відбувається процес виготовлення ювелірних прикрас. Ми поговоримо сьогодні з Оленою Павловою, ювеліром у нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і, по-перше, хочеться привітати вас зі святом, звичайно. Дякую. З професійним. Не знаю, чи відзначають якось по-особливому ювеліри це свято. Можливо, ви розкажете, чи є якісь такі особливості. Або це такий звичайний день, але все-таки привіт відсвяткувати. Звичайний робочий день. Ну, відсвяткувати, звісно, можна. Ось ми даємо вам сьогодні привіт. Завжди цікаво, з чого починається виготовлення ювелірних виробів? Чи це з ідеї, чи з, як процес цей розпочинається? Так, обична ідея, звісно ж, іноді допомагає заказчик. Тобто він представляє собі щось, якому-то наряду він хоче це все, або йому подобаються якісь камні. Якщо це не прив'язано до заказчику, якщо це новий проєкт, опять же, чаще всього у мене починається з вибору камней. Камні мене вдохновляють, я починаю завжди відталкуватися від їх цвіту, від їх структури, розміру, форми і, звісно ж, настроєння камня. Чаще всего у мене це рослинна тематика, як ви бачите. Медь дуже вдохновляє на такі осінні теми. Мотиви. Да. А чому саме мідь? І взагалі, з чого ви найчастіше творите свої прикраси? Чаще всего це мідь. Іноді буває латунь, іноді серебро, але не ювелірні проби, тому що я не в законодательні дебри я не вдаюсь, ліцензування, пробірування – ні. Тобто це в основному мідь. Мідь і каміння. Мідь і натуральний камінь. Також використовую стекло, полімерна гліна когда-то була, а зараз я вже від неї відійшла. Металічна гліна, металклей, так називаємо, також використовується. І ювелірна емаль, гаряча, теж є в моїх роботах. Гаряча емаль, мідь, це все метали, каміння. Що найважливіше і, можливо, таке особливості роботи ювеліра, так, до чого потрібно готуватися, якщо хтось захотів стати ювеліром? Це дуже тяжкий, кропотливий труд. Звісно ж, потрібна усидчивість, тверда рука, хороший глазомір, ну і творчі способності, наряду з технічними знаннями. А з чого розпочався взагалі ваш шлях, от як ювеліра? Ну, ви колись прокинулися і зрозуміли, що... Ні, як будь-яка жінка, я завжди дуже любила украшення. І любила украшення, щоб їх було багато, щоб вони були на всі случаї життя різні і крупні украшення. К сожалению, золото і серебро не дозволяють розігнатися з розмірами і формами, тому що не оденеш золото украшення на всю грудь, це буде виглядати вульгарно. Ну, я знаю таких чоловіків, які так вдягають. Да, такое бывает. А медь, она гораздо более демократична, то есть она может прекрасно выглядеть и как с вечерним платьем, как с джинсами, и с трикотажем, с натуральными тканями. Очень подходит к стилю касуал, боха. То есть возможности довольно широкие, и мне это больше всего приглянулось. Особенно цвет меди, вот эти вот, напоминает осенний пожар, когда листья горят всеми красками осени или отблески ночного костра. Очень теплый металл, очень пластичный, очень гибкий. Он позволяет воплотить практически любые творческие замыслы. У меня завжди было питание до жінок-ювелірів, например. Я бы не смогла расстаться с жодною осеріччю, яка лежит тут. Адже дійсно, ну, в кожну ти вкладаєш шматочок своєї душі, і кожна настільки, дійсно, якщо ти її зробив, вона настільки тобі подобається, що дуже хочеться лишити. Як расставатись з цим? Ну, знаєте, один художник сказав, що невродна картина – це як дочь невиданная замуж. Звісно, ти її любиш, але вона і повинна мати свою судьбу і свій путь. Продовження життя свого, так? Так, так, щоб вона жила і далі. Тобто не прятати її в сундуки. А що найважливіше от в роботі ювеліра? Наскільки взагалі це важка робота для жінки? Башка, конечно, она предполагает полное отсутствие маникюра и постоянные мозоли, и даже раны. Работа – это чаще, конечно, ее выбирают мужчины. Женщин не так много, но уже больше, чем было когда-то. И даже в Украине есть много мастеров, с которыми мы поддерживаем связь. То есть мы общаемся. За рубежом очень много женщин-мастериц. Поэтому я не считаю, что это что-то удивительное.
Люба жінка тяготіє к творчеству, особливо к украшенням. Зараз є якісь тренди світові або всеукраїнські, що зараз модно і чи відходять там від якихось стереотипів, щось таке? Да, зараз дуже модно любые изделия ручної роботи. То есть ручной труд сейчас очень в тренде. И поэтому очень развивается не только украшения, любые, и вязание, вы сами знаете, валяние очень, очень сейчас популярно. Вот. Поэтому оно пользуется спросом, особенно если это на определенном уровне сделано, профессиональном, качественном. А чи є якісь тренди в кольорах, до прикладу, в формах? От, очень модно сейчас натуральные цвета. Натуральные природные цвета, структуры, элементы используют мы в, опять же, в украшениях. Как вы видите, это природные мотивы. Я вже бачу, як важко буде сьогодні і Богдані розстатися. Ви бачите, що мені навіть говорити вже не хочеться. Зачарована. Я просто розглядаю так, бо насправді це такі неймовірні. Тут, знаєте, в кожному з елементів тут є щось своє. От я розглядала ось це от кольє, і тут і каміння просто неймовірне. І кожен з камінців, причому він різний. Ну і робота, звичайно, сама ось мідні оці от елементи, вони також дійсно, ну, надзвичайно вражають насправді. А чи є зараз якась, якісь конкретні от, вподобання, які більше замовляють жінки? Можливо, це метелик, от на вашу природню тематику? Я би не сказала, що метелик, є одно чи... якесь направлення, совершенно різне. Бувають прямо противоположні закази, одновременно причому. Поэтому у мене заказчики не тільки України, вони у мене буквально з усіх уголків світу. Поэтому тут... Нет одного направления или одного течения, всегда все разное. Ну, конечно же, это все в моем русле. То есть меня выбирают заказчики, которым нравятся мои украшения, а не чьи-то еще. Я не делаю чьих-то повторов. Ну, у вас есть свой стиль. Да, у меня есть свой стиль, который я придерживаюсь которого. От завжди мені було цікаво, чи є градація у світі ювелірів на тих, хто там займається сріблом, золотом і на тих, хто там біжутерією, до Конечно же, конечно же, есть как бы классические техники ювелирные. Мои украшения, наверное, это какой-то компромисс между ювелирными изделиями и бижутерией. Они более, как я уже повторяюсь, демократичны. И их можно носить на каждый день, можно одеть джинсами, можно одеть вечером. Но некоторые украшения предполагают более простой крой и цвета в одежде, а некоторые можно одеть с бохо-сарафаном, совершенно ярким, цыганским, летним. Это очень богатый выбор, но, наверное, что мастера, придерживающиеся классических ювелирных технологий, закидали бы меня тапками за то, что я работаю с медью. До речі, от, чи багато майстрів працює з міддю? Тому що перший раз, чесно, бачу от, дійсно прикраси, які виготовлені саме з міді. Ні, іменно в ювелирних майстерських медь не використовують. Ученики працюють з латунью, таке є. Прежде чим приступати до золоту, до серебру, тренуються на латуні, але медь не використовують там зовсім інші. Є технічні нюанси, зовсім інша температура пайки, зовсім інші припої, флюси. Вот, поэтому обычно нет. І наостанок хотілося б таке запитання, чого не можна? От ми зараз поговорили так про те, що золото на всю шию там вдіти, це вульгарно. Є якісь ще такі поради від вас, як ювеліра, чого не можна робити, вдягаючи ювелірні прикраси? Ну, на мой взгляд, должна быть мера во всем. Даже если это медное украшение, то есть должен быть какой-то один акцент. Допустим, если это крупное колье, не надо тут же вешать на себя и браслет, и сережки, и кольца. Должна быть мера. Должен быть вкус, конечно же, это... А ось, до речі, ще з приводу ваги, таке міні-запитаннячко. Наскільки важка мідь? От, наприклад, скрупні сережки або кольє, наскільки Бывает, важко це носити? У мене було одне кольє, яке весило майже полкіло. Було дуже багато камней, дуже багато камней. Хоча меді там було не так багато, воно було доволі ажурне. Тобто за рахунок каміння саме? Да, воно було буквально, вот, як, возможно, ви бачили, бісерне украшення крупне. Ось такі сережки, чи буде їх комфортно носити, в принципі, ось невеликі? Це не найтяжчий варіант моїх сережок, і я завжди предупреждаю заказчиці, спрашиваю, що вони можуть витримати, що можуть витримати їх ушки. І ми завжди цей момент обговорюємо. Звісно, спілкування з заказчиком дуже важливо, я завжди ці моменти уточняю. Але це крупні украшення, вони достатньо тяжкі. Треба на це зважати. Обов'язково.
Ну, я думаю, що в будь-якому випадку зараз, ну, по-перше, Богдане, розчаровуйся, це не твої прикраси, а по-друге, ми дякуємо за те, що сьогодні до нас завітали, і дуже сподіваємося на те, що люди, які полюбляють ювелірні прикраси, сьогодні звернули увагу на те, що від класичної якоїсь моделі так можна відійти і виглядати також дуже красиво, дуже витончено, і головне – робити це правильно, і зважати на те, що ювелірні вироби – це не просто якісь прикраси, а це вироби майстрів, які вклали туди душу, свою фантазію, і, можливо, інколи навіть, як ми сьогодні дізналися, ціною там своїх манікюрів, так, опіків і так далі. Я нагадаю, що ми говорили про ювелірні прикраси у День ювеліра.